Розумові потреби дитини на першому місці. Саме на цьому і побудований новий стандарт дошкільної освіти в Україні, а змін він зазнав цього року. Сейчас педагогика повернулась лицом к ребенку. Воспитатель у нас не над ребенком, а рядом с ребенком, вместе с ребенком. З цього приводу багато сперечались, адже якщо дитина не захоче вчитись, то вихователь не має права змушувати. Він має знайти інше заняття або вміло заохотити. Дітки дуже з удовольствием поють, танцюють. Дітям це дуже подобається. Якщо дітям це подобається, то йде легкий процес і весело. У наших умовах, коли в одній групі близько 30 дітей, вихователю важко підібрати заняття кожній дитині за бажанням. Тоді на допомогу приходять календарні свята. Так, у ігровій формі, в костюмах діти охоче беруться вивчати традиції та історію рідного краю. Согласно народного календаря, планируються різні мероприятия, такі як тематичні заняття, розвлечення, утренники, праздники. Якщо тільки захочу, всіх я дощиком смачу. Тучка, тучка, подожди, убери свої дожди. Нет. Основна задача, согласно базового нашего компонента, это приближение обучения и воспитания к природе каждого ребенка через его познание и развитие. То есть мы познаем ребенка и развиваем, раскрываем его творческий потенциал. Особистісно орієнтовне виховання – це основне в нововиденні, але не єдине. Присутня і нова лінія освіти. Тепер в дитячих садках малятки вивчатимуть комп'ютерну грамоту, іноземну мову, хореографію та шахи. Вперше в базовому компоненті була представлена варіативна частина по наступним лініям. Це комп'ютерна грамота, хореографія, шахмати, іноземний язик. Вариативную часть содержания дошкольного образования в дошкольных учебных заведениях каждое дошкольное учебное заведение может выбирать самостоятельно. Загалом в Слов'янську 25 дошкільних закладів освіти. І вже в першому кварталі 2013 року планується відкриття ще двох.